Сергій Ніколаєвич вам вислав гроші, вони застряли в банку. 4900. За те, що ви їх не потеряли, ви повинні нам зараз сказати код, який прийде вам на телефон. І люди ці дані надають. Такого не потрібно робити, якщо не санкціонований якийсь доступ до картки, то вас попросять просто з документами прийти у банківське відділення і зробити все, що необхідно. Але в жодному разі не по телефону. Роблять один дзвінок, ви раз підняли трубку, пі-пі-пі, звісно, або вибачте, ошиблись. Второй раз на протяжении дня, третій раз, що достатньо буде. Потім що роблять шулери? Потім заявляють, що він утеряний. Його блокують, передають для тієї особи, хто заявила. І з допомогою цього телефону елементарно залазять вашу карточку. Це в будь-якому разі не банківські працівники, це шахраї. Потрібно одразу звертатись або до поліції і в Служби безпеки банку.